Пан Міндіч, якого цікавлять в цьому житті тільки гроші, сів в апартаментах з золотим унітазом, де бував в тому числі і президент Зеленський, що зафіксовано журналістом, зібрав присланих Єрмаком менеджерів і оцінив, які грошові потоки існують в цій країні. До війни основним таким грошовим потоком було велике будівництво, з якого кешем збиралося, з учасників якого, ну ті, хто виконавців робіт, такий закритий консорціум, куди впустили тільки тих, хто погодився кешем віддавати 10%. Оце і був перший шлагбаум. Це був перший шлагбаум Міндіч. В даному випадку Міндіч не прізвище, а явище, бо внутрі цього ОПГ насправді існувало там щупальці Міндіча, щупальці Єрмака, щупальці там Тимошенка, різних осіб, але це не принципово. Вся ця кампаха, це ОПГ, накладало, влазило в будь-які грошові теми. Основним було велике будівництво. На ньому вони отримали перший досвід пограбування країни на мільярди. Звичайно, не забули про атомку в силу того, що спадок Деркача, який, до речі, проживав у тому ж будинку, в якому вони збиралися, і гуляв з членами ОПГ в тому ж парку, біля цього будинку, дуже муляв і дуже легко хотілося його взяти. Так, там з'явився Галущенко, так, з'явилось Держкоматом, так, звідти поцупили, як каже НАБУ, 100 мільйонів доларів, знов по тій же знайомій схемі шлагбауму. Платиш відкат, отримуєш гроші за виконані роботи. Не платиш – не отримуєш. Потім почалась війна. Трошки посиділи в бункері, а коли вилізли назовні, знову подивились на фінанси. Бо фінанси різко збільшилися. Ніколи в Україні не було в її історії такого бюджету, який є сьогодні завдяки спочатку американській, а тепер європейській допомозі. Таких величезних бюджетів не було ніколи. Таких можливостей по його розкраданню, посилаючись на особливості воєнного стану і втаємниченість воєнних закупівель, не було ніколи. Відповідно, першим, що захотілося, це легкі роботи, схожі на велике будівництво. Що це? Фортифікації. І ми з тобою обговорювали, як воно розкладалося. Потім з'явилися теми дронів. Бо одне діло вкрасти на окопі, де все-таки земляні роботи треба хоча б обозначити. А інша справа – вкрасти на дроні, які коштує там від 10 тисяч доларів до 150 тисяч доларів. До 200 тисяч навіть. А потім апетити збільшились, захотілося на ракетах. А потім зрозуміли, що треба не тільки шлагбаум встановити з відкатом, але і завести свою фірму. І звідси, насправді, і виникає найбільша проблема. Все, що ми знаємо про корупцію в енергоатомі, в Одеському припортовому, в харківських схемах, в Дніпропетровській гуманітарці, навіть збору за нелегальний перетин кордону. Ви, до речі, порахуйте просто цифри. Зерно, не забувай, будь ласка. Зерно. Але порахуй цифри тих, хто втік з країни. На сьогоднішній день офіційно на території Європейського Союзу, офіційно за їхніми підрахунками, 400 тисяч військовозобов'язаних українських громадян. В минулому році, я тобі зараз допоможу, в минулому році британці офіційно порахували, що на території Європи, Британії, Ізраїля, Сполучених Штатів, Канади та ще декількох країн 980 тисяч чоловіків військовозобов'язаних, які покинули країну саме, незрозумілій формі. Як вони рахували, я не знаю, але в Данії це відкриті були. Далі вони рахують дуже просто, бо їхня міграційна служба ставить на облік кожного. Навіть якщо ти приїжджаєш в готель, от коли ваш паспорт в готелі беруть на Xerox,
це означає, що він вже в той самий день ляже в їхню міграційну службу. І вона точно Так от. знає, де знаходиться чий громадянин. Так от, вони порахували, що враховуючи середній чек ціни вивозу за кордон, сума варіюється від 8 до 10 мільярдів, не мільйонів, я не обмовився, мільярдів доларів. Від 8 до 10 мільярдів доларів поклали собі в кишеню тих, хто створили, організували і контролюють досі схему по вивозу чоловіків призовного віку за кордон. І коли мені хтось розповідав, ти розумієш, це дуже складно, все систематизувати. Я говорю, а припинити партизанщину, щоб в чорну хтось вивозив, це можна. А налагодити систему, щоб все було через одне вікно, це можна. А створити умови, закрити виїзд так, щоб виїхати можна, але за гроші, це можна? І тоді ця людина мені сказала, бо в цьому є зацікавлені. І відповідь лежить на поверхні. І ще одне, вибач, будь ласка, ти коли сказав про одного слугу народу, мені слуга народу теж один сказав, начальника геть поплавило. Дословно, начальника геть поплавило. Я кажу, ти з ним спілкувався? Ні. Давід виходить, коли від нього, він каже, той втратив зв'язок з реальністю. Він вважає, що він посланий Україні, і він той, хто врятує світ. Це без перебільшень. Так от, повертаючи до схеми вивозу, щоб на ній закінчити, той, хто сумнівається в тому, що це організована схема з нелегальним переправленням через кордон, зверніть просто увагу. Нема ні одної кримінальної справи проти тих, хто пропустив цих людей. Якщо обсяг, Європа плюс Америка, 900 тисяч нелегалів, і немає жодного засудженого високопоставленого чиновника прикордонних застав, це означає, що це схема централізована, просвячена, закришована і є одним з основних щупальців оцього мафіозного спруту. Але навіть ця схема, до чого я за неї зачепився, навіть ця схема здасться нам маленькою, коли ми будемо розуміти, скоріше за все, після закінчення війни, скільки крадеться цією мафією на оборонці. Тому скандал нового витка плівок Міндіча, який стосувався 3 тем, фактично він стосувався Firepoint і розмов про те, як на цьому заробити між Міндічем і тодішнім міністром оборони Умєровим. Це була одна з 2 ключових тем. Друга тема – будиночки, ми про них потім поговоримо. І хто такий Вова. Але тут, ти правильно говориш, це був не бізнес Умєрова. Це був бізнес в розумінні членів ОПГ. Ніколи члени ОПГ між собою не спілкуються, а давай підемо щось вкрадемо. А давай підемо у когось заберемо. Вони так не говорять. Вони говорять, що заробимо, прикуримо, отримаємо. І тут ми чуємо знайомий сленг. Я їх десятки разів слухав на всіх офіційних записах при отриманні хабарів та інших незаконних діянь. Просто принагідно нагадаю, що на той момент ми разом з СБУ хлопали в день від 3 до 5 випадків хабарництва на суму від 10 тисяч баксів. Менше я не рахував. От в день. В день. І порахуйте, скільки це получалось в рік. В рік це получалося приблизно 3 тисячі. А суди дали вироки, приблизно 30 штук. І тоді зрозумієте, за рахунок чого існує корупція в Україні. І де її яйце. На жаль, в судовій системі. Але повертаємося сюди, вони говорять точно ті самі слова. Вони кажуть один до одного: брат, мушу поїхати до Саудів, президент не відпускає, каже, що війна, але на день вирвуся, бо треба ж пролобіювати нашу фірму. Інвесторів, можливих інвесторів для Firepoint.
Тому я хотів би тут в цьому випадку розділити Firepoint як виробника дронів, потрібних для ЗСУ, і Firepoint як компанії, яку створили друзі президента, яку пролобіювали друзі президента і сам президент, яку залили грошима Данії, Швеції, Норвегії, а тепер вже і Німеччини на мільярди, не гривень. Президент і його друзі. І от ця кампанія, її ймовірну продажу її акцій обговорюють брат і брат, Міндіч і Умєров. Вони звертаються один до одного, брат. І вони обговорюють, що ти поїдь до ймовірного арабського інвестора, але поки що не продаємо, бо потім буде дорожче. Вони хочуть нам заплатити за якусь там кількість акцій 300 мільйонів баксів, але потім буде дорожче. А цих 300, але все, що вони заплатять, ми зробимо кеш-аут. По-людськи кажучи, ми виймемо гроші. Ми виймемо гроші. Тому Firepoint, крім того, що вона поставляє непогані дрони для ЗСУ, і це правда, вони учасники всіх діпстрайків ЗСУ на сьогоднішній момент. Вона ще є предметом торгівлі влади. Саме за це, наприклад, посадили в свій час, тюремний термін отримав президент Франції Ніколя Саркозі. Бо він приблизно так само займався торгівлею зброєю. За що його й засудили? Там це був грандіозний скандал, який коштував йому не тільки посади, але й свободи. У нас роблять вигляд, що нічого цієї розмови немає, і все переводять на одне. Кожен, хто аналізує плівки Міндіча і говорить про корупцію, хоче підірвати українську ракетну програму. Для людей просто вимальовують абсолютно міфічну річ. Ті, хто публікує плівки про корупцію, насправді хочуть зупинити польоти українських ракет. Чесно кажучи, якби вони сказали польоти українських дронів, було б хоч якось схоже на ситуацію. Я вибачаюсь, вибачте переб'юте, а вони не хочуть пояснити головне. От на днях був інтерв'ю на «Українській правді», де очільниця Комітету Верховної Ради з боротьби корупції і Михайло Ткач, Севгіль, Мусаєва і інші, вони обговорювали, а як так сталося, що саме Firepoint став тою компанією, на яку спрямували всі державні гроші, залучали іноземні інвестиції, віддавали 50% від всіх грошей, які повинні були стати в закупках на всі боєприпаси в країні. Як? В 22-му році, коли з'явилася ця компанія, були інші, і не одна, і не дві. Були навіть державні компанії. Той же самий Лютий Вантонов, інші, але гроші прямували туди. Данців переконували на Firepoint. Зразу їм казали, не казали, вкладайте в українських виробників, казали, куди вкладати, в кого саме вкладати. Німцям на переговорах казали, ви повинні вкладати гроші саме в цю компанію. Сауді там приїжджав міністр оборони і казав, сюди треба вкладати гроші. Так як же так стало? Співпало, зірочки склалися. Юрій Віталійович, чи це все ж таки є ознаки корупції, коли гроші з держави і іноземців направляють на свою підконтрольну компанію, створюючи з неї монополіста і створюючи для неї найкласніші умови, а інших фактично вичавлюючи з ринку? Для об'єктивності скажемо, що це не перший випадок, бо точно так же діяв у свій час пан Федоров, який штучно видавлював бомбери свого класу. Один бомбер йшов у нього по зеленому коридору, а всі інші зарізалися. І сьогодні вампір є чемпіоном серед закупок в своєму класі. Те саме стосувалося, такі ж самі прийоми були до певних фірм, які виробляли FPV-шки, але там все-таки розмір грошей трошки інший. Тут порядка 1,5 мільярда євро було залито 2 скандинавськими країнами, і
під ракетну програму. І коли нам кажуть, що хтось там зриває ракетні програми, то все питання ще тільки в тому, що цих ракет ще нема на озброєнні Збройних сил України. Тому це просто абсурд. Ще раз, Firepoint випускає успішні дрони і обіцяє, що запустить успішні ракети. Я попробую об'єктивно це пояснити. Та, ти абсолютно правий. І люди, які були на тому круглому столі Української правди, попали абсолютну соточку. Ця фірма по виробництву дронів стала успішною, тому що її повністю лобіювала влада, знищуючи будь-яку іншу конкуренцію. Лютий, бомбер такого ж класу, діпстрайк такого ж класу, вижив тільки тому, що він був першим. Він, правда, значно дорожчий від Firepoint, але достатньо відчутно кращий по характеристикам. Тому, так, якість, ціна, його все ще закупляють. Всі інші учасники ринку в цьому сегменті були штучно знищені, бо власники, які стояли за ФП, контактували з міністром оборони і з президентом. І з його друзями. Для них це була наша. Вони постійно використовують в цих розмовах, от Умєров і Міндіч постійно кажуть, наші інтереси, наші деньги, наші бюджети, наша фірма, наша компанія і так далі. Наша. Тобто влада створила собі фірму, в яких набрала класних інженерів, я в цьому не сумніваюся, заплатила їх нормальні гроші. Зверху сиділи декоративна абсолютно дівчинка, яка до війни шукала локації для 95-го кварталу. Це знаменита схема. Фунт є фунт. Тільки тут миловидний фунт. Яка розповідала, що вона за 2 місяці освоїла ракетне виробництво, і їхні ракети будуть кращі, ніж американські. І по ціні можливо. Але дрони, вони просто зайняли монопольне становище. І без ніяких сумнівів їм надали такі преференції, що вони забрали фактично половину бюджету ракетно-дронової програми. Потім апетити у цьому апартаментах з золотими унітазами розгорілися. А чому продавати дрони ціною там за 50 тисяч баксів, якщо можна продавати ракети ціною трошки менше мільйона баксів? Давайте робити ракети. А давайте. Корпус зробили, це не є такою великою технічною проблемою. Двигуни знайшли на складах, які залишилися ще від радянського минулого в Запоріжжі. Потім скупили трохи двигунів по всьому світу, виробництво того самого. І сказали, що в нас є ракети. І отут наступає дуже цікавий момент. Згідно чинного законодавства, держава, яка закуповує будь-яку військову техніку, дозволяє виробнику мати 25% рентабельності. Тобто, коли вона платить за дрон 100 тисяч, то 25 тисяч баксів зразу падає в кишеню власника. Він їх може запустити на розширення виробництва, на проїзди у себе в сім'ї, це його дохід. Прибуток, перепрошую. 25%. Чи це добре, чи це правильно, не хочу обговорювати, так встановлено Кабінетом міністрів України в своїй постанові. І це стосується всіх, хто продає артилерію, снаряди, лопати, я не знаю, будь-що, що закуповує Міністерство оборони, в тому числі дрони, в тому числі ракети. Тепер стоїть питання, а чому ви закладаєте 25% рентабельності при фінансуванні дослідно-конструкторських робіт ракет? Ракета Firepoint не кодифікована. Її не прийняли на озброєння Збройних сил. Її роблять конструктори і випробовують, тільки зараз в силу війни, не на полігонах випробовують, а стріляють в сторону ворога. І більшість із цих ракет не долітає. Це нормально, так, при будь-яких розробках так буває. І в КБ «Луч» не всі ракети зразу полетіли, в тому числі і «Нептун». І «Корал» все ще на стадії дослідно-конструкторських робіт, це ракета ПВО.
Але чому держава в особі президента, міністра оборони, секретаря нацбезпеки та інших посадових осіб лобіює у наших європейських партнерів вкласти саме в цю програму, ну, давай говорити ту цифру, яка була станом на початок цього року, 1,5 мільярда євро. Тобто на дослідно-конструкторські роботи дається не просто безпроцентний кредит, а неповоротні кошти от такого розміру, 1,5 мільярда, для того, щоб цю ракету остаточно доробити, як кажуть на фронті, допиляти, щоб вона в кінці кінців стала нормально літати і нормально влучати. Ми ж всі за. І от коли це станеться, вона пройде випробування і її кодифікують. І вона стане частиною офіційних засобів зброї Збройних сил України. Сьогодні вона на стадії дослідно-конструкторських робіт. Поясни мені, чому при цьому держава А не має жодного процента акцій, якщо вона вкатала туди 1,5 мільярда євро. Чому там нема жодної акції, яка належить державі? Бо, ну, підіть будь-який хедж-фонд. Почекай, хочете, зразу поясню. Дуже швидко. Колись в історії світу була людина, яка сказала: держава – це я. Тож людина, яка спрямувала гроші на цю компанію, спрямовувала це зі своєї кишені, хоча вона і державна, в приватну компанію, хоча це має відношення і до нього. І фактично ці гроші він просто вважає своїми. Тому те, що держава як уособлення, скажімо, системи поза процесу, це проблеми вже нас з тобою. А він вважає, що все ок. Саме тому питання фаєрпойнту сьогодні намагаються перекидати в тему: хто заставить ці питання, той проти ракетної програми, а не той проти того, щоб за державні гроші створювались приватні компанії, які збагачують тих, хто має відношення до керівництва держави. Дивись, як би мало бути в нормальній державі? Не обов'язково навіть державі. Якщо ти йдеш своїм якимось там ідеєю конструкторською до хедж-фонду, тобто це ризиковий фонд, який фінансує якісь розробки. Як це було з багатьма технічними винаходами від Apple до там, масківських винаходів. Він іде, отримує кошти і як мінімум блокуючий пакет 25 плюс 1% акцій отримує оцей інвестор, який само собою хоче спостерігати, як його гроші використовуються, а потім приймати рішення про продажу чи не продажу. Бо він має блокуючий 25 плюс 1. І це було б нормально, якби українська держава отримала величезні кошти від наших союзників і вклала в приватну компанію, яку вона вважає ефективною. Це нормально, бо приватні компанії дійсно складають, я думаю, відсотків 90 від всього, що закуповує Збройні Сили України. На жаль, державні компанії є неефективними і, на жаль, вони є неінноваційними. В більшості випадків, не у всіх, звичайно, нікого не хочу ображати, бо є випадок Луча, є випадок там Лютого, є інші випадки, але по суті своїй наші технічні успіхи ґрунтуються на гаражах, на приватній ініціативі. І от одна із них, давай так собі уявляти, от є Firepoint, туди вкладають гроші, окей. Вони роблять хороші дрони, да, правда. Давайте вкладемо. Вони обіцяють доробити класні ракети, окей, але під це держава мала би зайти інвестором з блокуючим пакетом. Це по-перше. А по-друге, чому рентабельність 25% може отримувати виробник готової зброї? Я можу зрозуміти. Ну, щоб заохочувати приватну ініціативу. І зрештою, ніхто ж безкоштовно нічого робити не буде. Якщо це не буде такого стимулу, то, скоріше за все, поїдуть за кордон. 25% – це багато. Це кожна 4-та гривня від продажу. Але скажіть мені, але це працює. Але скажіть мені, чому 25% треба давати ще за конструкторські, по суті, роботи? Тобто держава завезла, профінансувала, купили ватман, де малюють креслення, заплатили зарплату, заплатили за обладнання для перших дослідних зірців, заплатили податки, заплатили за оренду приміщення, це називається собівартість. Але при цьому виріб іще не влучає. Чому
власники компанії на цій стадії вже отримують 25%. Поясніть мені. Ну це ж абсурд. Коли ракета буде влучати, честь і хвала. 25%, як і всім. Як Лучу, як будь-яким іншим виробників діпстреків. Але чому на стадії дослідно-конструкторських ви отримали державні кошти, які держава взяла у наших інвесторів, не віддали жодного проценту акцій, і при цьому ще й отримуєте 25% від цього колосального фінансування на перспективу, на колись. Тобто ракети деякі навіть не взлітають, більшість не долітає, деякі, слава Богу, почали влучати, і цим треба гордитися. Але чому на цій стадії 25%? Тобто кожна 4 гривня з тої ракети, яка розірвалася при пуску, кожна 4 гривня з тої ракети, яка впала в море, кожна 4 гривня від тої, яка не долетіла пару кілометрів до цілі, один хрен іде цим власникам, за якими маячить Міндіч. Бо він каже «моє, наше». От оце питання, яке мало би сьогодні обговорюють суспільство. Не те, чи має існувати Firepoint, має існувати. Воно має існувати і має фінансуватися, але на конкурентних засадах. І якщо є такий самий клас виробів, то він має отримувати приблизно ту саму суму. Бо тільки ідіот або зацікавлена особа вкладає в один кошик. Ідіот, якщо він ідіот, а зацікавлена особа, якщо це його кошик. Насправді у нас є багато виробників і дронів, і ракетної техніки. І вони мають отримувати державну підтримку, незалежно від форми власності. Чи це державний Луч, чи там Южмаш, чи Південне, чи Firepoint. Але при цьому я не розумію, чому лобіюють одну компанію, чому її заливають колосальним баблом, і чому при цьому 25% рентабельності отримують ще до того, як ця виріб прийнятий на озброєння. Оці питання, безумовно, у мене є в цій темі. Але, на жаль, суспільство від цієї теми відволікають, бо це, по великому рахунку, це величезний фінансовий потік одного общака, оцього величезного спрута. І як тільки хтось це усвідомить, і якщо НАБУ все ж таки не витримає і піде в наступ, бо сьогодні, наскільки я розумію, їх стримує декілька речей. По-перше, небажання під час війни уже повністю знищити довіру до державного керівництва, а також, скажімо так, оприлюднити цифри, які цікаві ворогу. А також підозрюю, на жаль, що їх стримує ще і домовленість про ненапад між владою і НАБУ САП, яка була досягнута після Картонного Майдану. Тому на сьогоднішній день ми знаходимося, скажімо, в рівновазі. І саме тому Подоляк виходить і заявляє, що ніякої реакції на плівки Міндіча не буде. Бо це просто якісь, як він сказав, транскрипти. Але він ще додав, а по Умєрову не будуть прийматися рішення, тим більше, що Умєров все пояснив, розвернуто все пояснив. Він настільки розвернуто пояснив, що вийшов і сказав, коментів не буде. Так це ж офіційно офіс Умєрова заявив, ми це не коментуємо. Я офігів, Валера, я офігів, як казав колись прокурор Матіос. Скажи мені, будь ласка, а як це сприймати? Вони що, не координують свої дії? Подоляк каже, Умєров все пояснив, Умєров каже, я нічого пояснювати не буду. Чи це є відповідь? Відповідь є в їхньому стилі, бо Подоляк – це чи не останній ефективний менеджер, який залишився після всіх випадків оточення Зеленського. По-моєму, ще він і Татаров. Да. І ось Подоляк відповів чесно, настільки, наскільки в цій ситуації він може собі дозволити. Ти ж розумієш, в якому, в принципі, істерії знаходиться Офіс Президента через оприлюднення оцього мафіозного спруту.